Сьогодні ми на фестивалі «Кримський інжир». Саме тут сьогодні назвуть переможців уже 6-го українсько-кримсько-татарського літературного конкурсу. Атмосфера тут насправді святкова і трохи хвилююча, адже всі в очікуванні результатів. Але сьогоднішній вечір не тільки про нагороди. Сьогодні тут зібралися українські і кримсько-татарські автори, культурні та громадські діячі, експерти та правозахисники. І всіх їх об'єднує Крим. Тож, давайте з вами сьогодні підемо і подивимось, як пройде 6-та церемонія Кримського інжиру. А тепер поясню, чому тут взагалі інжир і до чого тут література. Кримський інжир започаткували у 2018 році як літературний конкурс українською і кримсько-татарською мовами. Його задум – створювати більше літератури кримсько-татарською. І що особливо важливо, перекладати ці дві літератури одна для одної. За цей час конкурс виріс уже в значно більший проєкт із фестивалями, літературними дискусіями та власними книгами. А сьогодні ця історія дійшла уже до 6-го нагородження. А ось заради цього тут і зібрались всі автори. Сьогодні тут оголошують переможців 6-го конкурсу Кримського інжиру. А зараз прозвучить традиційна інжирна розмова. А хто її проголошуватиме, зараз побачите самі. Інжирну промову цього року виголосив Мирослав Маринович, український дисидент, правозахисник, публіцист, колишній радянський політв'язень та один із засновників української гельсінської групи. У своєму виступі він говорив про майбутнє Криму та застеріг від небезпечних компромісів щодо окупованого півострова. Правозахисниця, лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук вручила нагороди переможцям спеціальної номінації «Слова свободи». У ній відзначили твори двох кримських політв'язнів – Сервер Рустем Оглы Бахчисарайли та Апас Куртамет. А голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров оголосив ім'я володаря спеціальної нагороди за внесок у розвиток кримсько-татарської літератури. Її отримав письменник Рустем Джеліль. А завершується церемонія нагородження також музикою, яка нас повертає до Криму. Сьогодні неймовірна Джамала із своєю програмою «Крим Інжаз». Я вже точно працюю над декількома віршами для створення пісні. Тож це те, що здобув саме інжир. Це ті автори, я не можу зараз сказати їх імена, але це саме ті автори, які я знайшла тут. Тож, розумієте, це такий обмін, який би, це такий досвід, який ми не здобули ніде. Тобто ця така вже, я не знаю, спілка інжир, яка збирає біля себе авторів, на яких ти пишеш потім музику, пишеш сценарії, створюєш там, я не знаю, надихаєш ще когось. І це дійсно набуває ще більшого значення. Тож, мені здається, одностайно інжир має бути, має відбуватися. І щасливо бути сьогодні такою теж фінальною точкою цього вечора. Імена переможців 6-го Кримського інжиру вже відомі. Половина переможців була змушена залишитись під псевдонімами через російську окупацію Криму та загрозу переслідувань. Також у межах фестивалю відбулись дискусії про літературу, культуру, права людини та майбутнє півострова. Повні записи розмов невдовзі можна буде переглянути на ютуб-каналі Crimea Vox. З вами була, як завжди, ваша Олександра Гресь на Кримському інжирі для Crimea Vox. Курушкенджі.